Київ інтерактив зі Світланою, зі Світланою Василенко. Мої вітання усім, хто на Київ 98 вісімфам. Звати мене Світлана Василенко. Це Київ Інтерактив і ви разом з нами. Знаєте, у нас тепер є унікальна можливість не тільки слухати нас на Київ 98 вісімфом, а ще й зайти на YouTube і у будь-який зручний для вас час. Переглянути усе, що ви хотіли, з паузами, все як треба. Шукаєте youtube сторінку Київ 98 FM». Більше того, в ефір ми виходимо 21.30. І так щобудня сьогодні, оскільки весь світ, весь Київ, уся Україна, всі говорять про вакцинацію. Я не могла не стартонути з нашим youtube проектом без вакцинації, тому сьогодні у мене у гостях Сергій Бакшеєв, кандидат медичних наук, лікар-акушер-гінеколог. Привіт, Сергію! Привіт! Але власне про вакцинацію ми поговоримо про іншу. Але для мене особисто, як мама мами дитини, це дуже важлива вакцинація, як на мене, і я думаю, що дуже для багатьох ще й жінок і чоловіків, але це такий спойлер, дуже важлива вакцинація. Ми сьогодні поговоримо про вакцинацію, як правильно її назвати. Проти раку шийки матки чи проти папіломовірусу людини? людини? Ну доречно проти папіломовірусу людини, бо а, вакцина проти папіломовірусу людини, людини може захищати як від раку шийки матки. Є вакцина тільки від 16 і 18-го вірусу папіломи людини, але може захищати від канділом, папілом інших асоційованих захворювань. З ВПЛ-інфекцію, і тоді ми кажемо про вакцинацію від ВПЛ-інфекції. Я тут погуглила і дізналася, що насправді рак шийки матки входить до топу. Онкологічних захворювань не тільки в Україні, не тільки, як то кажуть, у бідних країнах, як це полюбляють казати, але й по всьому світу. Ну не просто до топу, третє місце за Це смертю... третє місце в Україні чи в світі в за... світі. За він нижче п'ятого місця ніколи не опускався, і це є. Якась така примара наша гінекологічна, тому що рак шийки матки це захворювання, яке можна побачити, заподозрити і вилікувати на ранніх стадіях, тому що це є єдина візуальна форма онкозахворювання. Тобто, при гінекологічному огляді, заподозрити предраковий стан. Якусь важку дисплазію, і вилікувати, і не довести жінку до раку можуть в будь-яких країнах, і в країнах зовсім високосоціальних, і в країнах бідних. Але і там, і там рак шийки матки не зменшується. І жінки від раку шийки матки гинуть, і е, в Україні така ситуація, що рак шийки матки зустрічається у дівчата 20-25 років. Тобто, це тому... не можна сказати, що це віково асоційоване, не віково асоційоване, тому що е, інвазія вірусу папіломи людини вона стала ширшою ніж вона була там 20-30 років тому. Але знаєш, існує така думка, що цей папіломовірус людини його існує величезна кількість типів, і дуже багато з них є онкогенними. Але вакцина, вона тільки від там не знаю, там трьох, п'яти, восьми, чи цього достатньо? А, вся ситуація з раком шийки матки вона поділяється на дві історії. Перша історія це вивчення онкозахворюваності, вивчення раку шийки матки до 2005 року, тоді, коли людство і лікарі не знали причини виникнення раку шийки матки. І тоді ми думали, що рак шийки матки це вік, рак шийки матки це якийсь імунологічний стан, що рак шийки матки це гірпіс, що рак шийки матки це все, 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 що завгодно. Тільки у 2005 році Харольд Церхаузен отримав Нобелівську премію, Нобелівську премію за те, що він довів, що 16 і 18 тип віруса папіломи людини, тільки 16 і тільки 18. На сьогоднішній день так і залишається. Тільки 16 і тільки 18 тип вірусу папіломи людини є. Вірусами, які викликають метапластичні процеси у епітелії шийки матки, тому до 2005 року це. Одна справа, а з 2005 року рак шийки матки є вірус папіломи людини асоційованим захворюванням. Тобто 16 і тому... років ми про це знаємо. Ми 16 років про це знаємо і десь вже ну, 15 років ми маємо вакцини. І Тоді поясни, навіщо, приміром, от до Гардасел-9 додані ще 31, 33, 45, 52, 58. Тому що технології розвиваються і перша вакцина, яка була була створена, вона була тільки від раку шийки матки, 16-18 тип. І вона залишилася. І, до речі, це єдина вакцина, яка зараз зареєстрована в Україні. Україна вже два роки проводить державну вакцинацію дівчат. І Вакцина 16-18 типу вона є в державних закупівлях. Це дуже великий, такий потужний крок нашої країни. Я не думав, що це колись так станеться. Тобто, будь-яка мама, може мама свою дитину з дитину до педіатра. Вона повинна до прийти до е, педіатра із дитячим гінекологом вирішити питання вакцинації. Я думаю, що є якісь нерегулярні закупівлі вакцин, але я знаю, що от на, тому, на тому тижні мої знайомі вакцинувалися і питали в мене щодо вакцини у поліклініки. Потрібна декларація з сімейним лікарем, це проходить через НЗСУ, так як є реформа, але це безкоштовна вакцинація. Вона існує в Україні. 16, 18 тип. Потім, чи паралельно з цим, розвивалася вакцина 6, 6, 11, 16 і 18 тип. Чому? 16, 18 тип це рак шийки матки а 6 і 11 це канділоми, папіломи, бородавки. Тобто те, що теж може бути проблемою, але не онкогенною. І тому то багато це більше країн... естетична проблема? естетична, але це дуже велика проблема, бо е і у чоловіків, і у жінок, він, е якщо є, приносить дуже багато дискомфорту і дуже погіршує якість життя. І Психологічно. І психологічно. І якщо ми раніше видаляли, різали ці кандиломи, вони знов з'являлися, то на вакцинації вони. Пропадають, їх немає. Вакцина 16, 18 типу це скандинавська вакцина, вакцина 6, 11, 16, 18 це американська вакцина. Світ почав е, закупати чи ту чи іншу вакцину. почались маркетингові якісь війни. Е, і та, і та вакцина, е, вони повністю адекватні, равноцінні стосовно ракушей матки. Звісно, вакцина, яка вмістить більше. Онкогенігда чи не онкогені штамів, вона має більш таку широку, більш широкий захист і кандиломи це теж питання, яке іноді потрібно вирішувати. Тому якщо ми приймаємо рішення вакцинації, ми повинні подумати. Бо якщо ми вакцинуємося тільки 16-18 типом, ми потім не зможемо провакцинуватися. А він вже не можна поставити. Ну у світі таких стратегій немає. Щодо вакцинації, це дуже важливий крок, і він повинен бути проміркований. Ми а... детальніше ще про це поговоримо. От ти розкажеш про різницю між двома вакцинами і вже кому... трьома. Вже трьома. Вже Ух трьома. Ти. Це Дженелік ну, чи щось нове? Ні, вакцина 16-18 тип. Так, одна. Одна. Шостий, одиннадцяти, шестнадцатый, Друга. адревалент, Чотири типу, ага. друга. І вже декілька років дев'ятивалентна вакцина. Дев'ятивалент про, про яку я оце говорила. Гардасил детя. Це, це третя вакцина. Просто Гардасил і Гардасил – це американські вакцини. І вони, до речі, не зареєстровані в Україні. Сьогодні. Ми поговоримо більш детально. Ти приніс е, шприці, і деякі речі ти нам е, е, покажеш для наших е, е, тих, хто приєднався до нашого Ютуб каналу. До речі, скажу що Ютуб канал Київ 98 вісіма Якщо ви хочете подивитися, більш. Інформації для себе знайти, то ви приходите туди. Київ інтерактів тепер виходить з 21.30 на youtube каналі і на Київ дев'яносто Сьогодні ми говоримо про вакцинацію від папіломавірусу людини, про онкогенні типи. Ну і власне про міфи. Оце моє улюблене. Знаєш, так люблю міфи в медицині. Та, я, е е я чого тільки не читала, але я почну з цифр, і я знайшла, що ось та остання. Вакцина шість досліджень було проведено і довели, коли робили жінкам і дівчатам від 16 до 26 років. Довели свою ефективність 97,9% до 100%. А А оті перші вакцини Гардасили і Церварікс на 100% кажуть, можуть захистити жінку від онкогенного типу 16-18%. Ніхто не може захистити на 100%. Тільки це є така медична статистика, і чомусь у країнах наших пострадянських дуже. Полюбляють 98% ефективності 99%, 99 і 8, від 99% хоча, бактерій. бактерії. Всі ми розуміємо, що кожна людина вона різна, і е, при проведенні клінічних випробовувань теж різні люди, різні обставини і медицина вона ніколи не буде 100%. Тому ми кажемо, що 95-97% це дуже. Гарно до речі, вакцина від коронавіруса вона там <с. до до 70% ледве ледве, ледве, ледве ледве ледве-ледве доходить і вже це скажи. В, класно. Скільки років ти своїм пацієнткам чи можливо і пацієнтам пропонуєш і вони роблять вакцинацію від папіломавірусу? Люди? А, з 2006 року, бо в 2006 році я вперше на одному ж конгресі на українському? Зміг поспілкуватися і почув доповідь Гарольда Цархаузена. а може, і в 2005 році, бо це була дуже така свіженька доповідь зразу після того, як він отримав Нобелівську премію. Ну, може, там рік цього каскаду. І мене це дуже вразило. Я тоді е, е, їхав взяти там один подарунок своїй дружині. Але я не зміг цього зробити, і я придбав на майже на тисячу доларів. А це тоді були дуже великі кошти. Придбав вакцини і придбав гардесилу. Я привіз в Україну, бо в мене вже й той час були пацієнти, які чули, що це можна вакцинуватися за кордоном. І вони приїжджали. Чи хтось зробив одну вакцинацію за кордоном в Україні цієї вакцини не було. Тоді. А, і от з того, майже 2005-2006 року я і почав вакцинувати. А, до речі, я сам провакцинований Гардосилом. Свою доньку я Ми минулого року так. вакцинував гардасилом і записав це на відео, і це теж є в Ютубі. Я цього року буду вакцинувати свого Миколу. Бо йому вже 12 років. Моя дружина провакцинована, і дуже багато людей, які так, біля тобто мене є вибірка. Вони теж, Я хочу почути твої спостереження. Оці 15 років це такий немаленький етап для того, щоб подивитися, що відбувалося з пацієнтами. Я знаю, що багато з них ці 15 років з тобою як з лікарем. Що ти спостерігаєш? Ну, дуже багато друзів моїх, і е, я потім розповім дуже таку цікаву історію щодо лікарського менталітету і вакцинації. І вакцинація це стратегія, це не лікування. І ми дуже мало займаємося профілактикою захворювання. А вакцинація це профілактика і кандиломатози, і профілактика раку шейки матки. Тому боятися вакцинації не потрібно. До речі, людство вже трошки загубило такий страх перед інфекціями, бо ми з тобою ніколи не чули і не бачили поліомієліт. Ми практично не чули на своїх дітях і не бачили прокір. Та ми і про дифтерію не так багато пам'ятаємо. Ми не знаємо, я, до речі, за роки свого життя не бачив дифтерії, Хоча ну, я, я, я в художництві, але я не бачив. Тобто був час, коли вакцинація вона повністю поміняла світ. Вона повністю виштовхнула цілий ряд захворювань. І коли вже народилося то покоління людей, які не пам'ятали, що таке смерть від діфтерії, що таке поліеміеліт, і вони ну нічого не проходить, да? нічого не відбувається. Навіщо нам вакцинуватися? А вакцина це, це ж, мабуть, яка шкідлива там щось таке. Тобто, наше суспільство зараз тільки з коронавірусом. Починаю розуміти, що таке вакцинація, дійсно. Те ж саме з вірусом папіломи людини. Є купа організацій, які за природні пологи, за пологи на дому, за здоровий спосіб життя. За зв'язок з природою, але так, щоб не було природного відбору, да? щоб зв'язок з природою, і окуляри ми можемо носити, і слух ми можемо, і пультом ну, тобто, користуватися. Щоб, щоб комфортний, комфортний да, зв'язок з природою. Я не проти них. І проти вакцинації. І тому. Два-три рази на рік по мережі інтернету з'являються одні і ті ж самі пости, що вакцинація від вірусу папіломи людини приводить до непліддя, до неплідного шлюбу, до о, різних захворювань. А я ще читав, що це є вибіркова американська стратегія по знищенню народу населення світу, щоб тільки там вони залишилися, а там інше. Це Антівакцинальні війни, вони будуть у будь-якому суспільстві. Для вакцинації дуже важливий охват кількість людей провакцинованих. Як гадаєш, коли вірус папілома людини людей. і рак шейки матки, як асоційований з цим вірусом, стане Ну, не те, що не в топ-10, а бодай опуститься нижче п'ятого місця. Е, ну, цей приклад вже є в скандинавських країнах, де є безкоштовна вакцинація, де була проведена ну, до речі, 16-18 типом вакцини. Які показали, що навіть при вакцинації потрібно десь 10-15 років для того, щоб захворювання зменшити ну, звісно. Тобто вакцинація це така стратегія не на рік, не на два. Це стратегія на десятиріччя. Я хочу зараз трішки практики. Якщо батьки вирішили вакцинувати дитину, з якого віку розпочинається вакцинація і якою 9, вакциною? 9-12 років двохкомпонентна вакцина, яка зареєстрована в Україні, яка є в дитячих поліклініках, але можуть бути якісь перебої, можна стати в чергу. Небагато батьків. Вказує своє бажання вакцинувати і вакцинуємо о, тільки дівчат. Хлопчиків Україна не вакцинує. Хоча вже майже всі країни світу вакцинують і хлопчиків, і дівчат. У приватній клініці погодяться вакцинувати хлопчика? Да, ніяких питань немає в цьому. Потрібно два рази, бо вакцинуються людина, яка не стикалася з вірусом папіломи. Людини і чому 9-12 років? Тому що це, нібито, той період, коли ще статевого сексуального життя немає. Хоча батьки так сподіваються, хоча батьки так сподіваються, підлітки дуже. Рано тепер все знають і вміють, і навчаються. Тому виникає ще інше питання: а вакцинувати тих жінок і чоловіків, які вже мають сексуальні стосунки, які перехворіли вірусом папіломи чолові... людини, чи являються носієм? Це теж таке проблемне питання. В... В багатьох країнах, яке вирішується тим, що вакцинувати можна, але не за рахунок держави. Держава сьогодні вакцинує і хлопчиків, і дівчат крім України з 9 до 12 років. Ну треба напевно сказати, що двома От... дозами вакцини починають говорити про те, що ну до чого тут рак шийки матки для чоловіків, але треба пам'ятати і про чоловічий вид раку, який теж викликається саме 16 мета. Практично, практично, ми цього не бачимо. Чоловіки е, навпаки, по 16-18 типу є резервуаром інфекції. Вони ніколи не хворіють, рак е, прутня, Асоційований з прутня, правильно я кажу, рак прутня, асоційований з вірусом 16-18 типу, практично не виникають чоловіків. Вони якраз переносять цей вірус. Щодо канділом 6-11, да тут і жінки, і чоловіки в равній мірі хворіють. А про рак у чоловіків 16-18 типу ні, чоловіки вакцинуються так, щоб не... Заражати жінок і так, щоб не хворіти на канділоми на, 6, на 6, 11 шоста династи дорослі люди, які послухали нашу програму, зокрема або взагалі десь почули, як їм зробити цю вакцинацію. Треба спочатку здати якісь аналізи, чи можна просто прийти на прийом до гінеколога чи уролога і поговорити стосовно цієї теми в Україні. Зараз дуже велике питання стосовно вакцин. В Україні зареєстрована виключна вакцина від вірусу папіломи людини 16, 18 тип. Отак, От вона така жовтенька виглядає, я приніс. І, і колять її в плече, якщо Колє, я не помиляюся. В так? Угу. Дорослі колять три дози: 0, 1, 6. 6 місяців вакцинації, тобто 0,1 через місяць, через 6. Діти дві дози, 0,6, 0,4, там по різному можна. Але в Україні зареєстрована виключно от така вакцина: 16, 18 тип. Щодо вакцини 6, 11, 16, 18. І 9 валентної вакцини, отак вони виглядають. Тут ще голочка є, ми її викидаємо. А, то вони в Україні не зареєстровані. Коли вони будуть зареєстровані в Україні, Ну, у 2021 році ні. Може, у 2022. Вони зареєстровані в Європі, їх можна привозити. А, чи… А, Шукати в аптеках України, які продають незареєстровані ліки, і тут дуже велике питання: а чи може лікар це робити? Чи може він давати параду стосовно тієї вакцини, чи може він вакцинувати цією вакциною за потреби пацієнта? Це етичні, і, і юридичні певні аспекти. Вакцина переноситься взагалі непогано. Таких якихось наслідків вакцинації від ВПЛ немає, але ви бачите, що є конкуренція між компаніями, є зареєстровані на зареєстровані вакцини, і, ну, взагалі, тема вакцинації. У нас, на жаль, часу не багато. Я хочу, щоб ти буквально сказав так чи ні. Ти сказав про чоловіків, що навіть якщо у них є 16-18, вони вже перехворіли на цей тип папіломавірусу людини. Якщо у жінок... 16-й, 18-й є, 11-й є, 6-й є. Чи може вона зробити вакцинацію? А, Вірус папіломи людини може самостійно виводитися з організму при нормальному імунному статусі. І це, про це потрібно казати, бо якщо у вас діагностован 16-й чи 18-й тип ВПЛ, то це не значить, що ви захворієте на рак. Бо деякі лікарі кажуть, от ми знайшли нормальна шийка, нема дисплазії, нема предраку. А ми знайшли 16-й -ти тип. У вас буде рак. Треба лікувати. Не буде раку, не треба лікувати, можна спостерігати. Тобто є певні алгоритми міжнародні, коли ми просто спостерігаємо за 16-м типом. Якщо ми вакцинуємо, то рівень антитіл буде нижче. Але він буде достатній для того, щоб не захворіти далі. Ну, ці питання потрібно вирішувати з вашим лікарем. У кожного лікаря стосовно вакцинації є своя думка, своя стратегія, свої вподобання щодо вакцин, свої наміри. Тому загальні поради давати не потрібно. Потрібно знати, що вакцинація це сучасна стратегія, що вакцинація може Зробити так, що ви не захворієте на рак шийки матки, у вас не буде канділом і ВПЛ асоціованих захворювань, їх багато. Вакцинуватися треба. Вакцинуйте ваших дітей, не бійтеся вакцинації від ВПЛ. Ну і все ж таки вирішуйте це з лікарями. Я дякую за розмову. Нагадаю нашим слухачам і нашим глядачам на youtube каналі Київ 98FM, що ми сьогодні говорили про вакцинацію. Зараз всі говорять про вакцинацію. Ми теж не могли обійти. Тим більше ми дбаємо про ваше здоров'я. Залишайтеся з нами Київ Інтерактив щобудня о 21.30 на Київ 98FM та у youtube каналі Київ 98 fm Сьогодні у мене у гостях був лікар-кошер-гінеколог Сергій Бакшеєв. Будьте з нами на нашій хвилі. Ну і, власне, ваші коментарі, ваші думки нам надзвичайно важливі. Дякую, Київ інтерактив зі Світланою Василенко.